Програма добору персоналу нового обличчя кордону Державної прикордонної служби України розпочалася у 2015 році. На той момент вона пройшла апробацію в підрозділах ОКПП «Київ», і з 2017 року вона проходить під патронатом наших європейських колег, посольства США в Україні, а також Міжнародної організації міграції. На даний момент за даною програмою пройшло вже більше тисячі кандидатів. Вона відбулася в 4 областях – це Київ, Одещина, Львівщина і Волинь. І на даний момент стартувала в Харкові для набору персоналу у відділі прикордонної служби «Харків». Також в серпні місяці стартувала реєстрація бажаючих проходити службу у відділі прикордонної служби «Дніпро-Аеропорт». В даному конкурсі можуть брати участь як і вже службовці Державної прикордонної служби України на заміщення сержантського складу та офіцерських посад, а також і молоді люди, які хочуть служити батьківщині в Державній прикордонній службі України на сержантських посадах. На сьогоднішній день заплановано проходження тестів 3 групи по 20 осіб, тобто 60 як цивільних, так і військовослужбовців. Вимога до кандидатів – особисте бажання проходити військову службу в прикордонній службі, також знання англійської мови, психологічна стабільність, здоровий фізичний стан, відсутність судимостей. Також в комплексі всі ці моменти, вони були під час реєстрації кандидатів виставлені на сайті адміністрації Державної прикордонної служби, де кожен міг оцінити свої можливості. Заявку може подати кожна людина, враховуючи ті вимоги, які є до запропонованих вакантних посад молодшого персоналу. Дана категорія майбутніх військовослужбовців, які пройдуть всі заходи відбору, буде отримувати більшу зарплатню. З ними будуть проводитись навчальні збори, де їх будуть підготовлювати до виконання цих завдань. І, звісно, всі ці заходи направлені на те, щоб нове обличчя на кордоні було більш якісне, підготовлене. Перший контракт, який вони підпишуть, вони будуть проходити військову службу саме там, куди вони подавали свої анкети. Тобто, в даному випадку це ВПС Харків. Знаєте, в електричці їхала, побачила плакат, думаю, дай-ка на сайт зайду. Ну, зайшла, заповнила анкету, прислали мені потім приглашення, прийшла, от, прохожу тестування. Рішила пройти тестування, оскільки по своей специальности я работала достаточно долго и, наверное, исчерпала себя, что ли. Я инженер-математик по специальности, вот, проработала 7 лет, хочется попробовать себя в чем-то новом. Державной прикордонной службы Украины я с 2005 року. Хочется спробовать попасть на новое обличье. Будут какие-то изменения, перемены. Ну, мы идем далее. Хочется ближе быть до цивільного світу, до Європи. Є перспектива, мені подобається, будемо служити. Якщо щось буде не так, значить будемо уступати дорогу молодим, питань немає. На початку подачі анкет в електронному вигляді на сайті Державної прикордонної служби в розділі «Нове обличчя» кандидатам приходить смс-повідомлення про дату та час здачі. По-перше, це тестування, яке зараз проходить, це перший етап для цивільної молоді. В це тестування входять 3 розділу – це психологічна, на загальні здібності та знання будь-якої іноземної мови. Для військовослужбовців 2 складові – це на загальні здібності та знання іноземної мови. Після успішної здачі даного тестування кандидати на цей конкурс буде направлено на медичний огляд. Після цього буде 3 етап – це здача фізичної підготовки, яке включає для чоловіків це підтягування на перекладині, біг 100 метрів та 1 кілометр. Для жінок комплексна силова вправа, біг 100 метрів та 1 кілометр. Потім 4 етап, після того, як кандидати успішно здали всі 3, пройшли всі 3 етапи, це профільна співбесіда. Після успішної здачі всіх
етапі кандидати будуть направлені для проходження служби в відділах прикордонного контролю. Якщо брати Харківський прикордонний загін, це відділ прикордонної служби Харків, які входять в відділення прикордонного контролю, це Харків-пасажирське залізнодорожне сполучення, Харків-аеропорт та Харків-сортувальний.